Шановні друзі, розпочнемо. Дуель, яка, в принципі, є центральною у турі. І це не можна заперечувати, адже друга та третя команди чемпіонату зустрічаються. Ось так от жваво у нас розпочинається ця дуель. Мельничук забиває. І 1-0 рахунок у цьому. Спортивний директор команди, я так розумію. Вони пильно стежать за матчами IT-ліги. Ну дійсно, мастер IT-ліз є дуже-дуже непогані. Та Венга, розуміємо чудово, це команда, яка є топом. Топ-1 у чемпіонаті мастера IT-ліги. Зараз що? Ще один шанс і ще один гол. Забиває Павлик. 2-0. Рахунок. Попереду вже команда Кодерс, ну це такий дуже і дуже серйозний ляпас для Елекс, вже після стартових 10 хвилин, маємо ось такі... Мельничук хороший, побільше в Елекс, ну і, напевно, виконавці більш досвідчені. Такі арбітри вирішили бути не надто радикальними у цій історії. Скидання вперед зараз хороший момент, що витворяє... Пік. Пречний пас. Гінько. Гінько пробиває. Ксьон. Білоус. Зустрічає того турока. Пробиває Білоус. Пробиває, забиває Чабан. Те, про що я і казав, в принципі. І тайм-аут зараз для Кодерс. Другий тайм протистояння Елекс Кодерс стартував. Не стартував він саме команда Кодерс. Такий от хвацький новачок зараз ледь. Вибираємо м'яч до рук Сьонцек. Турок. Передача хороша на Петлака. Петлак зараз зміщується до центру, намагається. Аби увесь цей матч вистояти. Зараз пробиває Ленько. Далі на фланг. Білоус пробиває. Непоганий. Гінько. Гінько пробиває. Це дуже. Зривається низки популярних на Львівщині футзальних клубів. Подивіться, що витворяє Білоус у цій ситуації. Момент не забиває. Але вже таке рішення не відмінити. Пробиває турок. Зіткнення, яке було далі, це вже інше питання. Павлик, Павлик, момент у його виконанні, Павлик, куди ж... Ленько, Ленько, удар по воротах від нього. Турок, Турок, порожні ворота, Турок, що витворяє, подивіться, Турок. 3-1 рахунок у матчі стає. І... Індивідуальні якості ось цих гравців, вони куди є вищі, ніж гравців Кодерс. Але зараз не забив. Ленько. Чабанна. Порожні ворота і зараз що, м'яч влучає ось. Ленько. Удар по воротах, є забитий м'яч. Ленько переправляє. Сфера до сітки. 2-3. Ну, ще не все вирішено. Дякуємо командам за цю сенсацію. Кодерс обходить Елекс в турнірній таблиці, виходить на другу позицію. Команда Віталія Ковальчука. Дякуємо вам, шановні друзі, також...